Нарешті дочекалися. Зовсім скоро на всіх великих екранах країни відбудеться прем'єра нового творіння від студії Marvel. І, напевне, поціновувачі фантастики вже в курсі, що мову я веду про Веном, який увійде в український прокат вже 4 жовтня. Головний герой цього фільму – Едді Брок, мати якого померла, народжуючи його, а батько, так і не прийнявши втрату, відверто недолюблював сина. Едді став успішним журналістом, проте невдачі посипалися на нього одна за одна. Йому діагностували рак. Його сенсаційна стаття виявилася брехнею з вини людини-павука, та ще й до цього всього дружина кинула. Однак в результаті збігу обставин його знайшла інопланетна істота, здатна жити лише в чимось тілі. Симбіот заморозив розвиток хвороби і подарував людині надздібності. А якщо вам цікаво, чим скінчиться історія, тоді в жодному разі не пропустіть.